Привіт, це Лапірайт, а також 15/4. І я хочу вам розповісти про інтерференцію та експеримент на двох отворах Томаса Юнга або Double Slit Experiment. Почнемо з найпростішого визначення. Інтерференція складається з двох латинських слів. Інтер, що означає взаємно, тобто це якась взаємодія, та феріо, що означає вдаряти, вражати. Тобто це якась взаємодія, між, яка супроводжується вдарянням, вражанням. Продовжуємо. Інтерференція – це слово полісемантичне, тобто воно має далеко не одне значення. Якщо ми зглянемо його з ракурсу лінгвістики, то інтерференція означає вплив, наслідок впливу однієї мови на іншу, в результаті котрого виникає, наприклад, інтернаціональні слова або запозичені слова. Наприклад, TV та телевізор, pearl та перлина. Тобто це лише англійсько-українська, існує дуже велика кількість подібних відповідників. Якщо ж ми розглянемо слово інтерференція з боку фізики, то, грубо кажучи, це вплив однієї хвилі на іншу. При цьому ці дві хвилі мають спільні характеристики. Дві спільні характеристики. Перша з них – це частота, а друга – це постійність різності фаз і їхніх коливань, що означає, що ці дві хвилі постійно знаходяться на двох різних рівнях, і вони ніколи не співпадають у їхніх фазах коливань. Такі хвилі, які мають ці дві спільні характеристики – частота та спільність різності фаз їхніх коливань – називаються когерентними. Це слово походить від латинської мови також – coherus, що означає взаємозв'язок, взаємопов'язаний. Якщо ж ми перейдемо до більш точного і чіткого визначення інтерференції, то інтерференція – це накладання двох або більше хвиль одна на одну. При цьому ми спостерігаємо інтерференційну картину або зображення. На цій картині або на цій інтерференційній картині ми спостерігаємо певні підсилення хвиль, які є інтерференційним максимумом. Така інтерференція називається конструктивною. А також ми помічаємо певні послаблення, що є інтерференційним мінімумом. Така інтерференція називається деструктивною. А тепер зглянемо коло на воді. Коли в нас є якийсь об'єкт, або ми самі, і цей об'єкт, або ми самі потрапляємо у воду, пригаємо, наприклад, то від цього об'єкта, будь це камінь, м'яч чи людина, розходяться концентричні кола, як на малюнку. Якщо ж ми беремо два невеликих об'єкта, наприклад, два камінці, і кидаємо їх у якусь водойму, наприклад, озеро, то якщо ці камінці падають недалеко від одного, від них починають відповідно розходитись хвилі, концентричні кола, і в якийсь момент ці два концентричних кола співпадають. Це і є метафора сприйняття наочність інтерференції. Де ми можемо спостерігати інтерференцію? Дуже багато речей, які супроводжують нас в буденному житті. Наприклад, мильні бульбашки, пір'я павліна. На цьому зображенні ось це найбільше квадратне проявлення і є збільшеним зображенням, зображенням під мікроскопом пір'я павліна. Також ми можемо спостерігати інтерференцію на кристалах, на крилах деяких птахів, наприклад, на воронах, на жуках, на чаї, котрий стоїть дуже довго, на чорному чаї, там починає утворюватися повна плівка, і вона також створює інтерференційний узор. Біологи, досліджуючи перетинчасто крилих та двокрилих комах, спостерігають таку дивну штукенцію. Довго час вони розглядали комах саме під білим фоном, дякуючи мікроскопу. Все, що вони бачили, це спектр коричневих кольорів. Проте, коли вони підставили під фон, під низ чорний колір, вони помітили на крилах, комах інтерференційний узор. Такий узор називається WIP.
Перший експеримент в лабораторних умовах дослідження інтерференції належить Ісааку Ньютону. Він використовував плоску скляну пластину, а також випуклу лінзу. І дякуючи цим двом предметам, він утворив зображення концентричних кілець. Це інтерференційні кільця, і воно якраз і назвали, вони були названі в честь Ісаака Ньютона. Так і називається – кільця Ньютона. А якщо хто розбирається в мистецтві, в арті, то, напевно, оп-арт, оптичний арт саме пішов від цих кілець Ньютона. Там все на них побудовано. А тепер ми плавно перемістилися саме до експерименту на двох отворах Томаса Юнга. Томаса, не Карла Юнга. В чому він полягає? І що нам для цього потрібно? Нам потрібна машина для подавання м'ячів, відповідно, зв'язки м'ячів, наприклад, тенісних, а також ширма з одним отвором, а поза нею проекційний екран. Відповідно, ми пропускаємо м'яч, ми випускаємо м'яч з машини, він проходить через один отвір в ширмі і вдаряється об проекційний екран. Таким чином ми бачимо, нічого незвичного ми, власне, не бачимо. Просто одну лінію, котра залишає відбитки від цих м'ячів. Тепер ми дещо змінимо умови самого експерименту. Ширму з одним отвором замінимо на ширму з двома. І що в нас вийде? Також нічого магічного, незвичного. Те, що було цікаво доглядати, розглядати з наукової точки зору. Як наслідок, ми отримуємо дві звичайні лінії на проекційному екрані. А тепер ми змінимо матеріал, котрий ми подаємо. М'ячі на субатомні частки. І що в нас вийде? І що ми помічаємо цього разу? Цього разу ми помічаємо те, що зображення вже не є звичайною лінією. На проекційному екрані ми бачимо картину, де найбільше насичення – є пряма, котра знаходиться під прямим кутом від машини для подавання субатомних часток до проекційного екрану. Тепер, відповідно, змінюємо ширму. Один отвір на два. І коли відбувається, власне, така заміна, то електрони утворюють інтерференційну картину. А місця, де ми бачимо білі точки, це є інтерференційними максимумами, конструктивною інтерференцією. А місця проміжків світла на проекційному екрані. Це і є деструктивною інтерференцією, послабленням. Але, цитуючи доктора Квантума з наукового документального фільму «Секрет 2. Вниз по кролячій норі», котрого я дуже насправді рекомендую, він цікаво науково підходить до певних новітніх досліджень останніх часом 21-го століття. Так от, цитуючи доктора Квантума, вчені не дурні. У них виникло пояснення, ідея, те, що електрони, чому вони утворюють, власне, інтерференційну картину? Можливо, вони зіштовхуються одне з одним і, відштовхуючись, утворюють це незвичне зображення. Тому вони цей експеримент Томаса Юнга розтягнули. Замість того, щоб подавати електрони один за одним протягом коротких проміжків, вони розтягнули цей процес на цілу годину. І це ніяк абсолютно не змінило результат. Все одно, коли вчені через годину прийшли подивитися на даний експеримент, це науковий дослід, все одно на проекційному екрані ми бачили багато різних ліній, котрі є інтерференційним зображенням. Чому це відбувається? Якщо ми згадуємо експеримент з м'ячами, то частки ведуть себе як звичайні електрони. Проте, якщо ми проводимо той самий експеримент з субатомними частками, частками мікросвіту, то електрони починають ставати хвилями. Чому, власне, відбувається ця зміна? І як таке може бути можливо? Є одне технічне пояснення. Для того, щоб взаємодіяти з системою, з експериментом, досвідом, котрий ми проводимо, ми так чи інакше направляємо промінь світла. Це світло якраз і допомагає нам визначити місцезнаходження м'яча тенісного або електрона.
саме через дякуючи відштовхуванню світла, світло, котре відштовхується від предмету, котре ми досліджуємо, ми можемо визначити його точні координати. Якщо ми говоримо за м'ячі, то викривлення, котре з'являється дякуючи цим фотонам, не є значним. Проте в мікросвіті все досить по-іншому. Фотони і субатомні частки, вони майже дорівнюють одне одному за розмірами в цьому мікросвіті. І фотони, цей промінь світла, він стає певним вже учасником експерименту. І він створює значний вплив на проводження, на результат цього досліду. Повернемось до самого експерименту. Якщо ми розглянемо детальніше те, що, власне, відбувається з електроном, то що ми побачимо? Як починається ця подорож? Електрон вилітає з машини для подавання електронів, і до того, як він доходить до ширми, він має в собі характеристики частки. Проте в той момент, коли він стоїть за якоїсь невеличкій відстані до цієї ширми, його характеристики змінюються, і він, власне, стає хвилею. В цей момент електрон начебто розділяється на два і проходить крізь ці два отвори, і після цього ці два електрони зіштовхуються одне з одним і вже в якості єдиної частки потрапляють на проекційний екран. З математичного погляду електрон проходить водночас крізь два ці отвори, але не проходить крізь жоден. Він вже має характеристики хвилі. Розглядаючи дану подорож, складається відчуття, начебто електрон на якомусь квантово-механічному, своєму конкретному рівні усвідомлення розуміє, що відбувається, куди він рухається, начебто він відчуває цю ширму. Якщо поглянути з більш глибокого погляду, то людина — це є набір атомів, набір субатомних часток, набір електронів. І фактично, і фантастично, можливо, людина також може перебувати в двох місцях одночас, і ні в одному з них в один той самий час. Результати цього дослідження були оприлюднені 1803 року. З цього моменту було проведено більш ніж 70 тисяч аналогічних чи подібних цьому експерименту дослідів. І в кожен з них електрон, коли вівся нагляд, коли потрапляв промінь світла, коли була вімкнена камера або споглядало людське око, електрон залишав дві звичайні лінії на проекційному екрані, стаючи просто частками, не маючи характеристик хвилі. Але коли людське око розчинялося, коли камера не існувала, коли за електроном нічого не підглядало, заважаючи йому, власне, проявити свої незвичні властивості, тоді на проекційному екрані з'являлася інтерференційна картина. І тут виникає наступне досить логічне питання. Чому, коли людина дивиться на електрон, він має властивості частки, проте варто лише відвернутися, просто відвернути свій погляд, не дивитися, і електрон вже набуває характеристик хвилі. Чому це відбувається? На сьогодні це є одним із найбільш значущих, потужних і важливих питань квантової фізики, досі не вирішених. Коли вчені намагаються піймати частку електрон, субатомну частку в мікропросторі, то ця частка встигає генерувати енергію та покидати своє місце знаходження до того моменту, коли швидкість та її точні координати будуть визначені. І в цьому і проявляється. Це і є принципом невизначеності Вернера Хейзенберга. Те, що водночас ми не можемо допоки знати точні координати та імпульси квантового об'єкта в світі мікропростору. Отже, це було 15 на 4. З вами була Лапі Райт. І лекцію про інтерференцію
тепер ви можете дещо глибше поглинати в природу фізики квантової, дивлячись на диск, як він переливається, або на свій старий чорний чай, який вже покрився спеціальною плівкою. Дякую.